Ми будемо звертатися до Державного бюро розслідувань, до Генеральної прокуратури, до Вищої ради правосуддя щодо суддів Чернігівського апеляційного адміністративного суду, які прийняли відповідне рішення по зверненню позивачів з Прилуки. Значить, і цим позивачам було відмовлено в розгляді цього позову. Значить, я вважаю, що це неправосудне рішення, яке потребує розгляду, хто тисне цих суддів, внаслідок чого прийняті були ці рішення. Значить, а саме в Прилуках міський голова, діючий, значить, накладає вето на голосування бюлетенями за голосування, перша сесія, значить, обрання секретаря. Є кількість бюлетенів пораховано, є результати комісії, є обраний секретар, міський голова накладає вето, суд не приймає до розгляду позов. Значить, очевидним є перевищення службових повноважень міським головою, очевидним є склад кримінального правопорушення міським головою. Це є очевидний факт. Немає повноважень міський голова накладати вето на подібні рішення. У кого вистачає розуму це не визнавати, значить, або ця людина випадково в суді, або вона потребує відповідної оцінки з боку Вищої ради правосуддя, як мінімум. Міський голова має право накласти вето на сесійне рішення по виділенню там бюджетних коштів, там ще якихось там речей. Тут він має право накладення вето. На голосування бюлетенями таких прав – це кримінальна відповідальність. Це досить серйозні речі, питання становлення України як суверенної держави, спроможної до демократичного розвитку, без революцій і інших потрясінь. І в цьому бажанні розвитку України надзвичайно важливу роль має правосуддя. Я інформую про те, що рішенням відповідних зборів партії буде спрямовано скарга до відповідних органів. І це не просто якась подія дрібна. Це серйозне, абсолютно серйозне правопорушення, яке повинно мати оцінку взагалі на рівні України.